Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми живемо в страшні часи і в страшній країні, де поліція не захищає людей, де в суді простий українець не знайде справедливість, а по вулицям ходять бойовики ТЦК і просто викрадають людей. Але ж у нас в Україні є уповноважений по правам людини, правильно, отримує космічну зарплату. Його приймають в європейських інституціях. Він поважний чоловік, пан Дмитро Лубенець. І що сказав Дмитро Лубенець? От він вчора дав інтерв'ю. Сказав, працівники територіальних центрів комплектування не мають права насильно затримувати людей, вимагати та забирати у них документи. Це сказав уповноважений по правам людини Верховної Ради в Україні Дмитро Лубенець. Що ж виходить? ТЦК забило на усіх. ТЦК забиває на президента Зеленського, ТЦК забиває на Верховну Раду, ТЦК забиває на Конституційний суд, ТЦК забиває на Конституцію, ТЦК забиває на карний кримінальний кодекс, карний кодекс і кримінально-процесуальний кодекс України, ТЦК забиває на Дмитра Лубенця, уповноваженого по правам людини Верховної Ради в Україні. Куди йдемо далі? Далі я вже не знаю, що. А далі лютий 2024 року. 10 років з 2014 року. З лютого 2014 року. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нових відео.